Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Час прогнозу погоди на 9 каналі. З вами осінній синоптик Ед. І сьогодні ми з вами починаємо проводи жовтня. 29 жовтня у Дніпрі буде хмарно. Ловіть сонце від 8 до 11 ранку. Далі його візьмуть в облогу і навіть виглянути не дадуть. Температура повітря від 7 до 15 градусів тепла. Без опадів і вітру, з нормальним тиском атмосфери. Нікополь і Марганець у четвер активно тужить за другим місяцем осені. Обложні хмари на небі цілий день. Сонце на нас і глянути не хоче, сумує. Лише десь о 14-15 годині може порадувати людей, що свою обідню перерву вирішать провести просто неба. Наважуйтесь, сонечко це мотивує. Температура повітря 9-14 вище нуля, тиск атмосфери в межах норми. Вітру і опадів на погодній мапі не бачу. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. Ваш четвер так сумуватиме, що аж заплаче. З 14 до 17 налаштуйтеся на невеликий дощик, а до того можете ловити сонячні промені. До обіду буде ясно. Температура повітря від 6 до 15 вище нуля. Тиск атмосфери в межах норми. Вітру немає. Жовті води і Кривий Ріг. І у вас буде погодна жалоба за жовтнем. Четвер не в гуморі, на небі хмари, сонце активності не проявляє. А після 14-ї в нагоді будуть парасолі та плащі. Після 8 вечора злива з переходом у нічні сльози. Температура повітря від 7 до 13 градусів тепла. За народним календарем 29 жовтня – день Лонгіна Сотника, захисника від хвороб очей. Тому віряни особливо ретельно цього дня моляться йому про зцілення. А наші предки на Лонгіна виносили на вулицю свій зимовий одяг. Провітрити під останніми сонячними променями і висушити на морозі. Люди вірили, що таке поєднання захистить у майбутньому від хвороб. Ну що ж, морози сонце не тільки у віршах чудесно. Спробуйте і ви такі засі, потім розкажете, чи спрацювало. З вами був синоптик Ед, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!